Вітаю в ефірі студія «Репортер» з Дмитром Богомоловим. Першу золоту нагороду за 9 років для Одеси з олімпійського виду стрільби із лука здобула 12-річна Поліна Ткаченко. Сьогодні в студії у нас чемпіонка України Поліна Ткаченко разом зі своїм тренером та мамою Валерією Ткаченко. Вітаємо, Валерія Володимирівна. Дякуємо за те, що прийшли до нашої студії та вітаємо з цим успіхом. Поліна, як вдалося виграти? Знаємо, що у фіналі лише декілька міліметрів вирішили долю золота. Ну, це було дуже тяжко. Ну, я старалась додержать это, работу своего тренера, не хотела огорчить работу. Ну. Ты ожидала, что удастся дойти до финала, и как себе налаштовывала, чтобы гарно пройти всю дистанцию змагань? Я подумала, что уже терять ничего, ну, нечего терять. И решила успокоиться и сосредоточиться на работе. Як з перемогою вітали рідні, батьки, тренери, твої партнери по команді? Ну, всі не ожидали, звісно, що я зможу виграти цю дуель, але всі були дуже раді, що я змогла доказати, що я можу, і всі були гордилися мною. Ще раз вітаємо з успіхом, дякуємо за це золото. Валерія Володимирівна, як ви можете оцінити виступ вашої підопічної на цьому турнірі, як вдалося дійти до фіналу та взагалі, як вважаєте, що саме допомогло перемогти львів'янку у вирішальному двобої за золоту нагороду? Ну, робота взагалі проводилась в течение 3 днів. Первый день Полина показала очень хороший результат в квалификации и выполнила норматив кандидата в мастера спорта. И по квалификации, как я уже говорила, она была первая. Второй день, вот как раз решающий, дуэльный, она прошла в общей сложности 6 спаррингов, которые были очень эмоционально тяжелые. Один из спаррингов довел ее, можно сказать, до слез. Вот, но а мы, чему? Ну, тоже была перестрелка. Соперница была девочка сильная, мы вышли на счет 5-5, была перестрелка. Полина выиграла эту перестрелку, но очень так эмоционально она это все перенесла, что она прослезилась, скажем так. Вот, и после этого мы с ней обсудили дальнейшую работу, дальнейшую, как мы будем поступать тактически. Ну, она на все 100% справилась. Самое более характер допомогли и в финале, також была перестрелка. Да, да. Що ви відчували в цей час? Тому що не тільки ваша підопічна, але й ваша донька виступала. Да, это вдвойне тяжело, когда ты стоишь как тренер и как мама, сердце разрывается. Конечно, очень эмоционально было тяжело. Но, понимаете, если бы я сдавалась и показывала свое волнение, то это бы все передалось ей. То есть мы с ней обсудили перед перестрелкой, и я ей сказала одну: Полин, ты первая по квалификации, не отдавай, ты можешь выиграть. Она вышла и выполнила очень прекрасный выстрел, технический и результативный. Ще раз вітаємо. Спасибо. Як взагалі так вийшло, що за 9 років взагалі не було золотих саме нагород в олімпійському виді стрільби з лука? Були інші нагороди – срібло, бронза, але ось з чемпіонством якось не вийшло за цей рік. К сожалению, наша школа претерпевала очень большие трудности. Мы лишились помещения, в котором мы тренировались, и, к сожалению, лишились поляны, которые можно вот летом тренироваться на открытом воздухе, скажем так. Вот. И очень много детей потеряла в этот момент спортивная школа, негде было тренироваться. Как зараз взагалі з умовами? Чи є тренувальна база для тренувань і взимку? І яка ситуація з тренуваннями влітку? Ну, в зимний период, слава богу, нам есть где тренироваться. Мы можем обеспечить детей хорошей тренировкой полноценной на дистанции. Это на базе селекционного института? Да, на территории селекционного института находится наш зал. Там дистанция 18 метров, и мы можем проходить очень хорошую подготовку. Но, к сожалению, трудности сейчас с апреля месяца. Мы должны тренироваться на открытой поляне. И, к сожалению, у нас ее нет. Это самая острая проблема для наших спортсменов. Ведь очень сложно на дистанцию 60-70 метров подготовить спортсмена и объяснить, как дует ветер, светит солнце или льет дождь.
Як це сказується не тільки на результатах та нагородах, а ще й на кількості спортсменів, які займаються стрільбою з лука? І взагалі, ось, чи приходять нові юні стрілки, дитлахи, які бажають навчитися стріляти та якось себе розвивати в цьому напрямку? Да, у нас вже дуже багато знають в нашій школі. Приходят детки. Это очень... ДЮСШ 17. КАДО ДЮСШ номер 17, да. И приходят дети сейчас уже 2008-2009 года рождения. Это маленькие детки, которые умиляют, когда они стараются, они хотят быть тоже Робин Гудами, скажем так. И этот возраст уже мы можем вывозить даже на соревнования. Но у них, правда, еще детская дистанция – это 10 метров. И детей все больше и больше. Очень как бы расширяются масштабы. І розділяють нашу любов к нашому виду спорту. Дякую. Поліна, дуже цікаво, як вперше до тебе потрапив в руки лук? Як взагалі почала стріляти, як почала займатися цим видом спорту? Чому його обрала? Ну, во-первых, я виросла в цьому виді спорту. Я, можна сказати, родилась уже в руках з луком і стрілами. І моя мама вирішила зробити мені подарунок в 4 роки. Купила мне маленький детский лук. Я старалась тоже быть как старшие спортсмены, тоже участвовать во всех соревнованиях. И, ну, вот так вот. Чи пам'ятаєш перший період твоїх занять спортом? Саме з якими труднощами зустрілася? Що виходило, що не виходило саме з виступів? Які перші перемоги пам'ятаєш? Первые это у нас в Одесской области были соревнования на 10 метров. Ну, я показала, ну, результат нормальный. И получилось третья по квалификации и вторая по дуэлям. А чему самый классичный лук ты обрала? В чем для тебя вот разница? Чем больше он тебе подобается, чем, например, блочный лук? Яким займаються зараз також наша одеська спортсменка Наталія Бурдейна. Так. Ну, он как-то с ним легче как-то стрелять, так интересней. Ну, да, технически. Тобто, ну, це ще й можливість себе розвивати та потрапити на Олімпійські ігри також, так? Да. Розумію. Дякую. Валерія, вам питання теж, як саме вирішили, що ваша донька також буде займатися стрільбою з лука. Згадайте той час, коли вона вперше потрапила на тренування. Спочатку тільки як вболівальник ще маленький, згодом вже себе почала розвивати як спортсмен також разом із більш досвідченими стрілками. Яким це був період і що найважливіше з дитинства для майбутнього чемпіона, як вважаєте? Ну, вы знаете, она сказала, что родилась с луками, стрелами в руках. Я немножко поправлю. Она просто родилась в семье, в которой все спортсмены. Мы с мужем выпускники, скажем так, этой спортивной школы. Наша старшая дочь стреляет по сей день, она тоже является призеркой чемпионата Украины. Поэтому все, наверное, было уже определено. И, конечно, я люблю свою работу и очень много времени там провожу в зале, и у нее не было другого выхода, как находиться вместе со мной. Сначала вы уже тренуете, и сколько за цей час подготовила уже призерів? Я тренирую уже больше 10 лет. За это время, скажем так, 4-5 уже есть призеров чемпионата Украины. Угу. Вот. Ну и, конечно, ваш человек також занимается стрельбой из лука? Да, и он по сей день тренируется. И бывает так, что вот они в зале вместе с Полиной и дуэли стреляют, и старшая дочь подключается. И... А скільки років старший? У моей старшей дочери 20 лет. Угу. Тобто вона вже доросла спортсменка? Она доросла спортсменка, да, и она хочет тоже пойти как по стопам, быть в нашей спортивной школе. Ей очень нравится помогать мне в работе, ну и развивать.
наш вид спорту. Чи вистачає зараз, ну, взагалі умов, інвентарю для зайнять спортом? Ну, якщо казати не тільки про дистанцію, але й про взагалі з чого стріляти? Да, ну, наш вид спорту – це не тільки технічне виконання самого вистрілу, це ще лук. Надо грамотно його підібрати, стріли. Конечно, в большей степени ложится все сейчас на руки родителей. Я им за это очень благодарна, потому что я хочу передавать знания, но если не будет технической поддержки, мне будет это очень сложно делать. Нас поддерживают, очень поддерживают областное управление и городское. Руслан Александрович вот лично всегда интересуется нашими успехами, старается всячески нам помочь. Ну и, конечно, наши родители. Все. Ну, они очень поддерживают, они у нас просто золото. Дякуємо. До чого зараз будете готуватися? Які найближчі змагання, на яких плануєте виступати? Та яку мету перед собою ставите на цей рік? Ну, якщо от, взяти 2019-й. Поліна. Ну, ми зараз готуємося к соревнованиям, які будуть проходити в Києві на 18 метрів серед кадетів і молодших кадетів. Тобто це принциповий також старт для тебе, так? Так. Як взагалі враховується зараз, чи рейтинг очок, ну, у цій віковій категорії, щоб потрапити на, ну, на юнацьке євро, чи по цьому віку ще не проводиться чемпіонат Європи? Ну, цей возраст ще, скажімо так, не розглядається в плані рейтингу. Угу. Вот, но сейчас, вот как Полина сказала, мы собираемся ехать в Киев. Это заключительные соревнования в зале. Вот, и, ну, как бы неважных стартов у нас не бывает, поэтому мы ответственно будем готовиться. Она подняла высокую планку, поэтому ее надо будет держать. Ну, конечно, не только она одна будет представлять Одессу. Очень много у нас хороших, подающих спортсменов. Поэтому потом... Какие еще результаты у Черкасах продемонстрировала Одесситов? У нас кадеты вошли в восьмерку лучших. Это очень радует, потому что дети приехали очень подготовлены. Вот, наши кадеты порадовали. Вот. Командой, к сожалению, девочки сошли с первого круга, потому что немножко был дисбаланс в самой команде. То есть девочки две у нас были более опытные, и мы взяли маленькую молодую, скажем так, спортсменку, которую мы привезли первый раз на чемпионат Украины. Конечно, для нее было это очень эмоционально. Она очень хорошо себя показала, но в команде этого было недостаточно. То есть наши спортсменки, вернее, оппонентки наши со Львова, они оказались сильнее. Дякую. І, ну, наостанок цікаво, Поліна, чого прагнеш, яка в тебе спортивна мрія, чого плануєш досягти? Ну, я планую стати чемпіонкою світу. Ну, достигнути, ну, як сказати, ну, стати от знаменитою. Чтобы все уже знали, кто я, знали нашу школу больше, чем сейчас. Як вважаєш, що для цього потрібно робити, від чого все залежить? Ну, слушать тренера, вот это самое главное. Ну, самим стараться, ну, больше работать. Ну, ну, працювати, працювати і ще раз працювати. Віримо, що все вийде в тебе. І справді будемо вболівати і підтримувати, як можна, щоб успіх в Одесі у стрільбі з лука був. Сьогодні в нашій студії чемпіонка України зі стрільби із лука з олімпійської відеопрограми серед кадетів Поліна Ткаченка. Ще раз вітаємо та дякуємо, що прийшли до нашої студії, а також і тренер та мама Валерія Ткаченка. Дякуємо, Валерія Володимирівна. Спасибо. Мене звуть Дмитро Богомолов. Ви дивили студію «Репортер». Залишайтеся з нами та живіть спортом.